Чи можливо успішно поєднати якість та швидкість ремонту дороги? Так, якщо декілька десятків виробничих процесів організувати у безперебійний конвеєр і похвилинно розписати графік усіх робіт – від геодезичних вимірювань до влаштування асфальтобетонних сумішей. Зараз у цілодобовому режимі кипить робота на одному із наших нових проєктів – трасі Т-0820 Якимівка-Кирилівка. Траса Якимівка-Кирилівка має протяжність 42 кілометри, і вона веде до курортних містечок Азовського моря. Влітку тут напружений графік, бо нею користуються тисячі відпочивальників. Проте дорога знаходиться в понівеченому стані, тут з'явилися ями та напливи. Наша задача – максимально швидко відновити дорожнє покриття перед стартом сезону. Понад 160 працівників та 80 одиниць спецтехніки уже працюють у режимі 24/7. При цьому левова частка робіт припадає на нічну зміну. Працювати влітку у нічному режимі набагато комфортніше, аніж день під палким сонцем. А зменшений трафік дозволяє простіше організувати ремонт дороги. Рівно о 19-й на роботу виходить нічна зміна. Для забезпечення безпеки під час роботи у нічний період наші бригади користуються потужними спеціальними ліхтарями, які освітлюють робочу ділянку як на Хрещатику на 360 градусів. Тому тут світло неначе вдень. Крім того, ми використовуємо і сигнальні світловідбиваючі віхи, тобто будь-яка машина бачить дорожників ще за кілька кілометрів. Преимущество ночной смены заключается в беспрерывной работе асфальтно-бетонного завода и асфальтоукладчика. Мы не тратим время на предварительную подготовку, а осуществляем ее в процессе работы. Смены меняют друг друга также в процессе работы. За счет этого мы добиваемся максимальной производительности асфальтно-бетонного завода и устройства асфальтобетонной смеси на линии. Завдяки цілодобовій роботі максимально ефективно використовується техніка. Дорога будується в найкоротші терміни, що зменшує дискомфорт для водіїв. Туристичний напрямок в бік моря буде відновлено. Пересуватися дорогою стане і комфортно та безпечно. А головне – старт курортного сезону тисячі відпочивальників зустрінуть вже на морі, а не в дорозі. Будуємо Україну разом!